Будівництво нового корпусу гімназії номер 1 вийшло на фінішну пряму. Наразі Прилуки мають кошти для завершення усіх робіт. Не вистачало нам майже 14 мільйонів. На сьогодні всі кошти ми маємо на своєму рахунку. Я би хотіла ще раз нагадати про ці кошти, тому що було багато зусиль прикладено. Ви знаєте, що була постанова в червні місяці за сприяння Олега Ляшка. Ми отримували 10 мільйонів гривень. І я зверталася до Валерія Олександровича Дубеля, нам додали ще 4 мільйони гривень. Але коли відбулися вибори, коли був призначений новий кабінет міністрів, влада нова, яка на сьогодні діє у нас в Україні, от вони, на моє глибоке переконання, це правильно зроблено було. Вони перевіряли правильність використання коштів, необхідність будівництва, чи потрібен той чи інший об'єкт в тому чи іншому місці. І ви знаєте, нелегко було доказувати, що дійсно для Прилук потрібна така гімназія, школа, такий об'єкт, потрібно основне це басейн. І ми знову ж таки звернулися, і до міста приїжджав народний депутат Олексій Гончаренко. Ми знову звернулися до Валерія Олександровича Дубеля, і на сьогодні ми маємо 14 мільйонів. Саме ці кошти дозволять завершити будівництво нового корпусу гімназії номер 1 з єдиним у місті басейном, говорить міський голова Ольга Попенко. Роботи, бачите, йдуть досить активно, йде облаштування басейну. Уже десь на 30% завезено обладнання, бо саме на 14 мільйонів що ми повинні виконати? Ми повинні облаштувати басейн і запустити басейн. Ми повинні облаштувати кожен кабінет навчальний, майстерню навчальну, тобто встановити необхідне обладнання, парти, столи, шафи, комп'ютери, все, що потрібно, відповідно до проектно-кошторисної документації. І зрозуміло, що вже однозначно кошти є, тільки нам залишається тільки виконати певні роботи, і вже точно, що ми в цьому році на 1 вересня діти сядуть навчатися вже у цьому корпусі і буде працювати басейн. Слід зазначити, що гімназія номер 1 стане взірцем сучасного навчального закладу. Всі навчальні виробничі кабінети будуть оснащені за останнім словом вимог до освіти. Дуже такі сучасні тут будуть майстерні, наприклад, для дівчаток. Майстерні, які будуть обладнані швейними машинками, мікрохвильовими печами, будуть сучасні. Навіть є утюжки, є чайники, тобто для того, щоб проходились такі заняття. До того ж, треба сказати, що тут буде дуже сучасний тренажерний зал. Це із велотренажерами, із доріжками, тобто всі сучасні тренажери, спортивні тренажери будуть функціонувати у цьому приміщенні. Подбали і про пожежну безпеку у новому корпусі гімназії номер 1. Буквально все забезпечено для того, щоб було на високому рівні пожежна безпека. Все необхідне обладнання для цього, щоб саме в такому було відповідало все чинному законодавству, все це обладнання завезено. Міський голова Ольга Попенко зазначає, що добудувати в Прилуках сучасний навчальний заклад стало можливим за сприяння багатьох людей. Ще раз дякую всім і прилучанам, всіх, хто хвилювався, щоб цей об'єкт будувався. І подякую і теперішній владі, бо ви знаєте, ми написали не один лист від міської ради. Ми, мабуть, до президента зверталися. Разів із 5 писали листи, ми зверталися до кабінету міністра, до всіх депутатів. Тому треба подякувати всім, що прийняли таке позитивне рішення, бо Прилукам дійсно потрібна і така школа, і, звичайно, що потрібен басейн, бо місто наше гарне, місто сучасне, звичайно, що басейн повинен функціонувати. Нагадаємо, що загальна вартість будівництва нового корпусу гімназії номер 1 склала 85 мільйонів гривень. Заклад розрахований на 480 дітей, і відкриття його заплановане на 1 вересня 2020-го.